сир вважається кисломолочним продуктом. Роблять його з молока, яке спочатку квасять, а потім відокремлюють сироватку. Это кладезь кальция и магния. То есть это идеальный продукт для людей, которые сидят на строгих диетах, и для людей, которые хотят какие-нибудь вкусности кисломолочные. Конечно же, важно, чтобы творог был не очень жирным, потому что продукт, который содержит более 18% жира, сложно назвать диетическим. Є в сирі і залізо. Цей компонент нормалізує рівень гемоглобіну, а ще міститься багато лактози та різноманітні амінокислоти. Те аминокислоты, которые содержатся в твороге, это триптофан, лизин и многие другие, это замечательный совершенно сбалансированный белок, то есть его употребление ведет к улучшению нервной системы, сердечно-сосудистой системы, показан у пациентов с язвой желудка, гастритами, хроническими колитами и так далее. Жири, які містяться в сирі – резервне джерело енергії, а незначний вміст в ньому вуглеводів робить його чудовим дієтичним продуктом. Є проблеми з обезжиреним творогом, тому що зменшення кількості жира менше 5% крайне зменшує усвоєння кальцію і магнію, які содержаться в творогі. Нежирний творог може бути применим тільки у больных с выраженным ожирением, когда другой возможности просто не существует уменьшить калораж. Если же человек не страдает лишним весом, то в качестве сбалансированного питания может быть применен 5 или 9% творог. Незважаючи на таку користь, сир може нанести і шкоду. Щодня можна вживати не більше, ніж 100-200 грамів. Сир – продукт білковий. Якщо не обмежити його в своєму раціоні, то надлишок білка може згубно вплинути на нирки. Категорически запрещается применение творога, который находился в холодильнике более 3 дней. Через 3 дня после его хранения при неадекватном температурном режиме в нем может развиваться гнилостная инфекция, и кроме как отравления, вы, скорее всего, не получите никакого полезного свойства. Отож, все добре в міру. Користь і шкода, що нам може принести сир, залежить і від якості, і від його кількості.